Воїнів із змінними пораненнями доглядають у Дніпрі. Двох бійців доправили 31 серпня до обласної лікарні імені Мечникова. Від вибуху хлопців постраждали кінцівки, в одного серйозна травма руки, в іншого пошкоджені зап'ястки. Медики готуються до операції. Аби відновити рухливість поранених, військові добре почуваються, їх вже провідують родичі та друзі. Оба бійця йдуть на поправку. Они пока не рассказывают ничего о ранениях, но мы знаем, что один получил возле Зайцева, другой возле Новозвановки, и военные врачи сделали все очень быстро, стабилизировали.